Прямий ефір телеканалу АТR продовжується. Я, Альвіна Цидбулаєва, разом з колегами тримаємо руку на пульсі усіх подій і про все говоримо наживо. Законопроєкт щодо скорочення кількості народних депутатів направили до Конституційного суду. Яка його майбутня доля? Чи будуть звільняти нардепів за кнопкодавства та прогули? Коли звільнять українських в'язнів Кремля? Вмикайте АТR. Гучніше, нам є про що розповісти. Уряд знов зібрався на засідання. Вирішили звільнити Віталія Кличка. Раду хочуть скоротити. Скільки нардепів залишиться в парламенті? ЗМІ пропагандистів кажуть, що Кремль поверне полонених в суботу. Брешуть! І гостем нашого ефіру народний депутат України від «Батьківщини» Михайло Волинець. Вітаю вас. І Юрій Рубан, політолог. Вітаю. Доброго вечора. І Кабінет міністрів направив подання на звільнення Віталія Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Ми звернулися з поданням до Офісу президента про звільнення пана Кличка з посади, яку він зараз обіймає. У мене немає жодних сумнівів, що в Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Тому я думаю, що якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно відіб'ється на інтересах пересічних киян. А ось київський міський голова Віталій Кличко вже відреагував. Каже, влада хоче назначити підконтрольну собі людину на його місце. Ми звернулися з поданням до... Якщо ми говоримо про децентралізацію, такі кроки, які зараз робляться, це навпаки централізація. І я переконаний, ключове завдання, як я вже говорив, люди повинні обирати людину, яка відповідальна виключно перед ними, а не призначати людину зверху, яка відповідає тільки в той вертикалі, звідки його призначили. Як ви вважаєте, чому Рада сьогодні хоче звільнити з посад Віталія Кличко? У нього ще є термін. Була спроба це зробити в той час, коли уряд очолював прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Пам'ятаєте, Гройсман закинув просто всі справи, пішов в відпустку, саме щоб не приймати рішення по керівнику адміністрації, Київської адміністрації, тобто по кандидатурі Кличка. А зараз? А зараз вже маємо іншого прем'єра, який і хоче бачити свою людину? Провів рішення. Ну, насправді це не прем'єр хоче бачити свою людину, це люди із оточення президента. І, власне, було подання президента, тоді ще в уряд Гройсмана. А поки що Гончарук не являється самостійною фігурою, він буде виконувати те, що йому будуть підготувати до розгляду. Він може якимось чином коментувати, якщо це коментарі він здатний зробити. Це перше. Але Віталій Кличко теж мав розуміти, що в свій час він попав під вплив такого смотрящого, як Столар. Пам'ятаємо, да? Так? І під вплив забудовників. І кияни... Він пов'язаний з опозиційною платформою «За життя». Людина їх оточення. Це ми будемо бачити. Будемо бачити, що далі буде. Пане Юрій, що ви думаєте? Чому так сталося? Чи не могли вони домовитися разом, команда Зеленського з Кличко? Я думаю, що вони, мабуть, якісь розмови були, але домовленості не досягнуто. Чому? Це багато, напевно, є причин, але я думаю, що не досягнено ж не тільки в Києві. Я думаю, що є напруга у Дніпрі, я думаю, що є напруга у Харкові, я думаю, що є напруга в різних містах України, в першу чергу у великих містах, там, де ці проекти будівництва дуже дорогі і приносять великий прибуток.
я думаю, що... Одеса, наприклад, да? Щоб я вас не збив. 100%. Тому там, де дорога земля, там, де дорогі девелоперські проекти, там, звичайно, що ми з вами здогадуємося, що ні в Україні, ні навіть, як показує історія з паном Трампом, навіть у Сполучених Штатах, знаєте, девелоперський бізнес, він не може ходити далеко від влади. Тому, бачите... Іншими словами, я думаю, що рішення, власне кажучи, той, скажімо, мандат, який президент Зеленський отримав в результаті голосування, він читає як народну волю до зосередження всієї влади в своїх руках. І ця влада стосується, звичайно, що законодавчої, звичайно, ми побачили виконавчого, це ж теж демонстрація того, що при всій повазі до прем'єр-міністра, він каже трошки так, не вони звернулися до президента, а насправді це спочатку Богдан звернувся, як справедливо тут говорили, а потім уже вони відреагували. Вони просто виконали команду. Зрозуміло, що на черзі, судячи з деяких змін до законодавства запропонованих, на черзі вся влада в судовій системі і, звичайно, на черзі місцеве самоврядування. Буде, тому що очевидно, що влада, вона ж має у нас ще й територіальний вимір. Це ж Кличко не просто є головою асоціації міст України. Абсолютно. Тобто це ще й демонстративна така дитина. Я думаю, що власне кажучи, абсолютно очікувано було, що будуть проведені, я думаю, що то, що в Києві, то в Києві, я думаю, що взагалі будуть проведені дострокові вибори і місцевих рад, на якій основі це питання до депутатів, як буде прийнято, там вже йдеться про те, що будуть сформовані територіальні громади, чи воно на цій Зрозуміло, побачимо в наступному, як це буде виглядати. А ось Рада направила до Конституційного суду законопроєкт про скорочення кількості нардепів до 300. Напередодні народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко подав законопроєкт про скорочення складу парламенту до 95 депутатів. Чому? Прошу пряму мову. Це реакція на абсурдну пропозицію про зменшення кількості до 300, бо я не розумію, звідки взялося число 300. Я пропоную тоді, щоб вже скоротити до 95, щоб Верховна Рада вже остаточно перетворилася на квартал 95. Це буде така приємна і зручна для Володимира Олександровича Зеленського цифра. А ось на таку ініціативу вже відреагувала представниця фракції «Слуга народу» Ірина Верещук в ефірі телеканалу АТР. Мені видається, пан Гончаренко дуже хоче приміряти лаври або амплуа, яке так часто і густо використовує пан Жириновський в Державній Думі Росії, але він помилився країнами, помилився державами, помилився народом, який дивиться на все це. Перетворювати на фарс абсолютно нормальні речі, які потребують дискусії, обговорення. Я не вважаю за потрібне обговорювати, власне, скорочення чи пропозиції пана Гончаренка. Пан Михайло, ви народний депутат. Скажіть, будь ласка, чи потрібно скорочувати кількість депутатів Верховної Ради? Ну, по-перше, пан Гончаренко, він одесит, він так відреагував з певною долею гумору на те подання, на той законопроект, який був зареєстрований 2 вересня цього року. Якраз воно в мене під рукою. Ну, не зрозуміло, чому 300, насправді це можна дискутувати. Ми пробували порівняти, яка ситуація в інших країнах. А навіщо «Слуга народу» це робить, скажіть? Ось дивіться, щоб думку завершити. Ми пробували порівняти, яка ситуація в інших європейських країнах. І є країни, де менша територія набагато, легше працювати на менших територіях. І населення менше, а депутатів більше. А давайте зараз подивимося щодо інших країн. Ось ми співпідставили кількість населення деяких країн із кількістю депутатів у тамтешніх парламентах. Давайте подивимося. Велика Національна асамблея Туреччини налічує 550 депутатів, а населення там чи не вдвічі більше за українське. Найбільш населена країна Європи – Німеччина. Понад 89 мільйонів жителів, має в Бундестазі 631 депутата.
Сполучені Штати Америки, де живе понад 300 мільйонів, має палату представників із 435 осіб. Ще є 100 сенаторів у верхній палаті парламенту. Україна ж із 42 мільйонами населення має 450 депутатів Верховної Ради. Це подивилися з іншого боку. Я не говорив за Сполучені Штати Америки. Ну, але ми порівняли, наші колеги зробили таку графіку. Я мав на увазі Італію і низку інших країн. Але ми бачимо, це з одного боку, там, де кількість населення велика, так, ми бачимо стільки депутатів. А ось ми маємо стільки депутатів. Ну, раптом ми маємо 300, ми голосували. Добре, це очікування тобто, людей. ви ставитеся до цього добре, якщо буде 300 депутатів? Ну, не скажемо, що захопленням, тому що знову ж необхідно цілу низку законів прийняти, підготувати і прийняти. Якщо вони будуть готуватися так, як зараз, законопроект реєструється 2-3, він приймається в парламенті як зміни до Конституції, це серйозні речі. Ми ж говоримо про Конституцію, ми не просто говоримо про 300 депутатів, тому що 3 вересня внесли зміни до цілої низки статей Конституції України. Да, і всі бачили, як ви працювали до ночі. Да, всі бачили, як. Пане Юрій, що ви думаєте щодо цієї цифри? Взагалі, навіщо це робить «Слуга народу»? Панове, ці цифри мають значення співставлення кількості депутатів із кількостями населення, мають значення тільки, якщо ми говоримо про вибори в мажоритарних округах. Тоді зрозуміло, що залежно від розміру округу, бо це вже має значення. Тому що одна справа – один депутат на 500 000 виборців, інша справа – депутат на 100 тисяч виборців. Тоді це все має значення. Враховуючи те, що, я так розумію, що мажоритарка похована в нас, так? І я так розумію, що шановні народні депутати навіть у Конституцію внесуть, значить, принцип пропорційних виборів, то в зв'язку з цим це абсолютно не має значення, що 300, що 200 і так далі. Дивіться, що зараз буде. Верховна Рада перетворюється в структуру, куди заводять своїх представників політичні партії. Чи, ну, там, як ви напишете в законі, там, чи блоки, чи як там воно буде, все, от вони заводять туди своїх представників. Ці представники стримані дуже жорсткою партійною дисципліною. Крок вправо, крок вліво, негайно втягне за собою вилучення мандату. В зв'язку з цим, дозвольте, значить, так сказати, що, ну, яка різниця, як ви розкидаєте там результат виборів на 100 депутатів чи на 300 депутатів. Все одно результат буде зрозуміло, яка буде більшість, буде зрозуміло, які голосування. Тобто те, що говорить от при всій повазі до пані Верещук, вона говорить про те, що вона сподівається, що там будуть якісь глибоко змістовні дискусії там між депутатами і так далі. Пане Михайло, може я щось пропустив, але, чесно кажучи, я не бачив ніяких змістовних дискусій. Верховна Рада голосує так, як голосує більшість. А так, як 254, іншими словами, вона буде голосувати так, як скаже президент Зеленський. Всі політичні сили визначені спікери. І навіть в кулуарах. Дай їм Боже здоров'я. Да, от кілька людей, які поки що здатні говорити, яким дозволено говорити, всі інші і в залі не говорять. А що, є депутати, яким не дозволяють говорити? Що ви чуєте, може, щось знаєте? Я знаходжусь в залі парламенту, я знаходжусь в кулуарах, і я бачу, як журналісти підходять до нових облич, і тих, хто сьогодні представляє владу, і журналістам дуже цікаво поспілкуватися з тими, хто є носіями інформації такої точної, уже, яка пройшла з певних командних постів. І журналісти не отримують цієї інформації, тому що депутати відмовляються спілкуватися. Це не очевидні речі, що дехто не просто там ще боїться камери, чи не має досвіду, як висловитись, а це тому, що визначені певні спікери. Їх небагато. Я, наприклад, їх всіх бачу в обличчя. Тобто у них вже внутрі є таке негласне завдання не давати коментарі. Тобто є спікери, які спілкуються, а остальні Ірина тільки Верещук, голосують. це точно. Це точно, вона повноважна і вона здатна давати коментарі. Те, що вона так відреагувала на коментар Гончаренка,
Да, вона може емоційно відповісти. Добре, поговоримо щодо іншої теми депутатів. Ось звільнення депутатів за прогули та кнопкодавство запропонував президент. І це теж хочуть закріпити в Конституції. Серед запропонованих нових підстав дострокового припинення повноважень нардепа – оголошення його померлим. Ще позбавляти мандату хочуть за неособисте голосування, коли нардеп голосує замість іншого або дозволив замість себе проголосувати іншому депутату. Припиняти повноваження нардепа пропонують і за його відсутність без поважних причин на третині пленарних засідань Ради чи засідань комітету. Пане Михайле, як вам така ініціатива з боку президента? Мені цікаво, як будуть дознаватись, чи дозволив, чи ні. Я час від часу виходжу із сесійної зали, хтось мене кличе, журналісти, якісь дзвінки, незручно в залі розмовляти. І я залишаю інколи карточку там. І раптом хтось нажме, чи помилково, чи як. Мене що, необхідно лишити мандату? Тому може що хтось, бути так, якщо проголосують. Треба пальці в двері зажати тому, хто нажав, з яким умислом, і того, хто, наприклад, залишив карточку, чи просто вона впала на підлогу, хтось підняв і зробив таку ситуацію. У мене виникла ще одна ситуація, коли я маю вже прогул. Вже встигли? Да, 29 серпня цілий день працював. І півночі, у нас тоді затягнулося з 29 серпня на 30 серпня, в 2 години ночі ми припинили голосування. Але система Ради чомусь не зафіксувала мою реєстрацію. Всі голосування, які я здійснював по законам, вони є, але нема моєї реєстрації. Якщо зайти в систему Рада, то ми побачимо червоним, що мене не було. А тим більше там далі передбачають змінити регламент, деякі уточнення провести. Що, наприклад, я прийшов о 10-й годині і секунда в секунду вставив карточку, зареєструвався. Але якщо мене хтось перехопив перед входом, чи журналісти, чи помічники, хто завгодно, чи просто охорона там перевіряла твої документи, і я не встиг в цю секунду вставити карточку і нажати «За», то я знову прогуляв. Але якщо я в 10 годину точно вставив карточку, а зареєструвався, потім вийшов, цілий день не був присутній, це не є прогулом. Тобто ви будете оскаржувати, виступати проти? Я пробував розібратися в даному випадку. Прийшли техніки, перевірили, карточка працює, система працює. Це відносно мого робочого місця. Я далі продовжував звертатись, питав, чи мені потрібно написати заяву. Бо ми бачимо, як перший віце-спікер читає звернення депутатів з трибуни. Зараз читає звернення трибуни, і що чийсь голос не пройшов, ще щось. А цей відповідальний працівник апарату Верховної Ради просто посміявся, сказав: це електроніка, це система, програма налажена так, що якщо ви не зареєстровані, то ви не зареєстровані, ніхто туди не втручається. Те, що читає Стефанчук, ці заяви, вони нічого не значать, це просто... Пане Юрій, що ви думаєте щодо цієї ініціативи з боку президента, щодо кнопкодавства? А наскільки воно буде ефективним? Я думаю, що там є 2 ініціативи, їх є різна природа. Як ви кажете, кнопкодавство чи голосування замість депутата, то зрозуміло, що чому раніше до цього не доходило, тому що від цього дуже залежала результативність Верховної Ради. Ми з вами здогадуємося, що дуже багато законопроєктів не були би прийняті, якби не, власне кажучи, не було голосування за когось іншого. Тому що в нас ніколи не було такої дисциплінованої і такої чітко, як би сказати, вимуштрованої більшості. Можна сказати, коаліції не було останнім часом. В коаліції, можна сказати, багато чого не було. Тобто ми живемо в абсолютно новій реальності, і в цій реальності просто не потрібно ніякі, так би мовити, зрозуміло, що більшість буде, і вона буде, в всякому разі, на перших, не подивимося, як будемо далі, не будемо пророчити, але вона буде голосувати, просто воно не потрібно. А що стосується прогулів і так далі, то звичайно, що це відповідь на суспільний запит, тому що в очах суспільства створений імідж
депутатів, що це люди, які отримують великі гроші і не ходять на роботу. І для того, щоб відреагувати на це, зрозуміло, що нова влада, президент Зеленський, який отримав мандат від народу, він хоче реалізувати народні сподівання. Одне з найкращих сподівань. Народні сподівання. Зараз поговоримо щодо зняття депутатської недоторканності. Дозвольте ще одна норма. Нічого, якщо дозволите. Там же написано, що якщо депутат був відсутній, в 30% випадків або в сесійній залі, або в комітеті не працював, на засіданнях комітету. Можна потрапити або. І можна смс-ку не побачити, або за 15 хвилин було прийнято рішення скликати засідання комітету. Ніхто тебе не повідомив, ніхто не проінформував. І так, але будемо бачити, як депутати підтримують цю ініціативу чи ні, як буде вона впливати. І щодо депутатської недоторканності, за зняття депутатської недоторканності проголосували майже всі фракції. Не голосували хіба що «Опозиційна платформа за життя». Утім, ще до цього рішення деякі нардепи вже втрачали імунітет. Давайте пригадаємо, хто саме. Недоторканності позбавляли Борислава Розенблата та Максима Полякова. Для того, щоб їх затримати, голосів у Раді не стало. Позбавляли недоторканності також Ігора Мосейчука, Михайла Добкіна, Вадима Новинського, Сергія Клюєва, Олександра Онищенка. Знімали недоторканність із Надії Савченко. Вона майже рік відсиділа в СІЗО. Єдиний депутат, якого позбавили недоторканності та який отримав реальний тюремний строк – Віктор Лозінський. Ось ми побачили депутатів і Онищенка, і Савченка. Як вважаєте, чи буде ефективно ці зміни і якось воно вплине? Пан Юрій. Я думаю, що це питання давно назріло і перезріло. Ці норми, хочу сказати, в такому вигляді недоторканність, яка була у нас, вона виходила за межі часом навіть здорового глузду. Тому, в принципі, я думаю, що немає таких політичних сил, ну, крім, звичайно, ОПЗЖ, у них свої там міркування, але які би протестували проти скасування депутатської недоторканності в тому вигляді, яким вона була. Єдине, що мені трохи дивно, я скажу так, тобто те, що це скасовано, це зрозуміло. Єдине, що мені трохи дивно, наскільки я знаю, в багатьох країнах недоторканність стосується саме заяв, які депутат робить під час сесійного засідання, саме робить під час засідання парламенту. І в межах цього, коли він у парламенті робить якісь заяви, він звільняється від відповідальності за англійською, як це в нас називається, наклеп, по-моєму, там називають. Ну, англійською мовою це називається лібелінг в Англії. Ну, іншими словами, його не потягнуть в суді, коли він звинуватив якусь посадову особу, наприклад, у корупції чи ще чомусь такому. В нашому ж, якщо я правильно зрозумів, це ви мене поправте, пане Михайло, но в тому тексті, який написаний, написано навпаки, що він звільняється, крім випадків наклепів у парламенті. Да. Тобто це єдине, тому що в моєму уявленні, так як парламент, подивимося, до чого ми дійдемо, але до цього я був глибоко переконаний, що парламент – це місце для дискусії, а в ході дискусії всякі можуть бути аргументи і перевірені, і неперевірені. Це всі країни світу це знають, і я би не хотів, щоб скасування недоторканності якось зачепило свободу висловлювань депутатів в ході їхньої політичної полеміки. Пане Михайло, що ви думаєте? Так, ви праві, але ви так акцентували увагу, крім наклепів в сесійній залі, крім виступів депутатів в сесійній залі. Можливо, цього буде недостатньо, тому що народні депутати мають працювати і за сесійною залою, захищати певного виборця, групу людей. І можуть виникати різні ситуації, де депутат має проявити свій характер, силу волі. І тут він позбавлений імунітету. І я, наприклад, голосував за те, щоб зняти імунітет з депутатів, позбавити їх цієї недоторканості. І написав, що каста недоторканих тепер уже не буде мати імунітету. І один із дописувачів на моїй сторінці написав, що тепер силові структури будуть кошмарити депутатів
навіть і по приколу, просто по приколу. Це зрозуміло, що це також буде. І завжди знайдуться ті, хто це будуть робити, навіть без всякого глузду. Але це те, що ми голосували, ми виконали обіцянки виборцям, які давали виборцям. Я представляю фракцію «Батьківщина», і ми з цим йшли. І ми ініціювали таку норму, до неї долучився і Петро Порошенко в свій час. Він вийшов з ініціативою позбавлення недоторканності депутатів. Була пройдена процедура в Конституційному суді. З 1 січня 2020 року ця норма має запрацювати, але знову ж необхідно внести зміни до цілої низки законодавчих актів, змінити цілу низку законів. Але ми не побачимо, закон прийняли, так? Але ж все ж таки судді, як ми бачимо попередні, да, вони все ж таки пов'язані з владою. З одного боку, ми прийняли закон про недоторканність, так, і всі депутати доторкані зараз, а ось судді все ж таки мають зв'язок з владою. Дивіться, тут було б це правильно, якби питання розглядалось комплексно. І воно стосувалося депутатів Верховної Ради, як вищого законодавчого органу, і суддів, і президента. Поки що ми цього не бачимо. Хоча декому буде цікаво і позбавити суддів також недоторканності. Тоді всі мають бути рівні перед законом. І тоді треба шукати різні рівноваги для того, щоб не було потягу у того, в кого зосереджена влада, а зараз вона зосереджується в руках президента Зеленського, до узурпації самої влади. Це надзвичайно важливо. І знову ж на моїй сторінці дуже багато моїх друзів, яких я особисто і не знаю, бачу їх лише по переписці, вони також висловлюють свої застереження. Мені, наприклад, нема чого побоюватись, багато разів був в опозиції. Пане Юрій, що ви думаєте щодо зв'язків суддів і депутатської недоторканності? Ну, мені здається, там природа різна. Бачите, наскільки я знаю так політичну теорію, яку я пробую викладати, то дивіться, що таке недоторканність судді? Це означає наступне. Суддя приймає рішення у змагальному процесі, де правоохоронні органи змагаються з адвокатурою, з адвокатом підсудного. Якщо суддя не буде мати недоторканності, він, можна собі уявити ситуацію, коли правоохоронні органи, знову таки там прокуратура чи хто там підтримує ДБР, там у нас їх тепер мільйон, вони можуть використати свої можливості для тиску на суддю. Тому тут таке делікатне питання, і в цьому світі є певні обмеження щодо недоторканності суддів. Дякуємо вам. Юрій Рубан, політолог, і Михайло Волинець, народний депутат фракції «Батьківщина», були з нами. Дякую, що прийшли. А далі ефір телеканалу АТR продовжить спецвипуск Прайм Мацарського з ексклюзивним матеріалом прямо з сектора Газа. А найцікавіші моменти з ефіру ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі АТR. Как живут украинцы в секторе Газа и чего они требуют от Зеленского? Почему украинки – любимые жены самаритян?